Найвідоміший американський новинний телеканал CNN повідомив про вбитого президента США. Редактори у титрах переплутали Осаму і Обаму. Англомовне написання імен ватажка Аль-Каїди Осами відрізняється від прізвища господаря Білого дому Обами всього однією літерою. Через помилку сюжет про бійця ВМС США, що застрелив Бен Ладена, супроводжував титр. Спецпризначенець, який заявляє, що він застрелив Обаму, потрапив під вогонь критики. Помилка була в ефірі 45 секунд. Цього виявилося достатньо, щоб інформація розійшлася по соцмережах і з різними жартами і мемами.